Він дуже був компанійський. Уже з розповіді його однокласників, він товаришував зі всіма, він був завжди душею компанії. Ми чекали, звісно, нашого захисника додому. Директорка Залозецької школи Наталія Храпцю розповідає, її односельчанин, загиблий військовий Іван Григус, був випускником цього навчального закладу. Наталія показує відео, яке поширили користувачі соцмереж. На ньому росіяни допитують чоловіка. Говори, як зовут, позивний. Зовут Іван, позивний ігрок. Ім'я, фамілія повністю говори. Григус Іван Любомирович. Откуда проживаешь, где? Город Тернополь. Когда приехал сюда? Сюда 25.11. Из какого года? Какого подразделения? 79-я бригада. Згодом з'явилося повідомлення, що 33-річного Івана Григуса із Залізців окупанти розстріляли у полоні. Про це повідомив голова Залозецької громади на своїй сторінці соцмережі. Вчитель захисту України Залозецької школи Ярослав Дерех каже, Іван воював на Донецькому напрямку. Його мобілізували в листопаді там того року, 23-го, два тижні чи може трошки більше. І зразу пішов на фронт. Знаходжуся загиблим, так як трохрідним братом. Але що можу сказати про загиблого? Дуже хороший був, позитивний хлопець, виконавець в першу чергу. Івана Григуса згадує його класна керівниця та однофамілиця Надія Григус. Це є клас, у якому навчався Іван Григус. Це парта, за якою найчастіше любив сидіти Іван. Третя парта під вікном. Вчителька показує шкільний альбом Івана Григуса. Вона каже, Іван був відповідальним та привітним учнем. Це був хлопець звичайної родини, звичайного класу. Я до них прийшла класним керівником у 9 класі. Але він зразу запав у нашу душу класу. Тому що він був невеликого зросту, завжди усміхнений, учень, який завжди виконував все, щоб його не попросили. Таким він залишиться у нашій пам'яті. Виховуючи наших дітей, ми ніколи не думали, що їм доведеться взяти зброю у руки. Іван Григус проживав у Залізцях разом із братом та його сім'єю. Родичі поки що коментарів не дають. Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.